Громадські активісти презентували результати соціологічного дослідження щодо споживання українцями алкоголю впродовж карантинних днів. Кажуть, локдаун суттєво вплинув на усі сфери нашого життя, здоров'я та шкідливі звички. Тож, як змінилася частота вживання алкоголю, паління та самопочуття українців загалом, розкажуть наші колеги. Громадська організація «Український інститут майбутнього» презентував результати соціологічного дослідження «Алкоголь і локдаун. Наскільки більше українці стали пити». Резюме. Введення в Україні локдаунів істотно звички громадян щодо вживання спиртних напоїв не змінило. В цілому серед опитаних респондентів більшість жінок взагалі не вживають алкоголю. Це понад 43%. У той же час майже 4% чоловіків п'ють спиртне кожного дня. Важко здогадатися, чоловіки в нас вживають частіше. Серед них ніколи не вживають алкоголь 26%. А серед жінок 43%. Тобто серед жінок в півтора рази більша частка тих, хто ніколи не вживає алкоголь. Варто згадати, що під час локдауну в січні влада обмежила продаж непродовольчих товарів. Втім, заборони щодо реалізації алкоголю не послідувало. За словами колишнього міністра охорони здоров'я Максима Степанова, у таких кроках уряду була своя логіка. Алкоголь належить до харчових продуктів. За всіма кодами він походить як продукти харчування. Тому відокремлювати, які продукти харчування можливо або неможливо придбати, ніхто не збирався. На питання, чи змінив локдаун кількість вживаного алкоголю, більшість опитаних відповіли негативно. Нічого не змінилося для 85% респонденток і 79% респондентів. Тільки 1% жінок і 2% чоловіків відповіли, що стали пити набагато більше. І якщо порівняти відповіді чоловіків та жінок, чи стали вони більше чи менше вживати алкоголь під час локдаунів, то і там абсолютно більшість відповіли, що ні. Між тим, Всесвітня організація охорони здоров'я з початком пандемії минулого року попереджала більшість країн про те, що вживання алкогольних напоїв під час соціальної ізоляції в світі збільшиться, а людей, що потраплять в залежність від алкоголю, з'явиться більше. У мене поки немає цифр, які підтверджували ці прогнози, але є відчуття, що люди під час самоізоляції стали більше пити. Багато хто вважає, що алкоголь знімає стрес і послаблює відчуття тривоги і страху. Самі ці емоції переважають під час пандемії. Їх намагаються зняти алкоголем. Олександр Шульга наголосив, що українці мають намагатися боротися з проблемою алкоголізму в Україні шляхом пропаганди активного способу життя. Велика кількість людей відповідають, що або рідко спортом займаються, або ніколи. Серед молоді в нас хоч і є велика кількість, так, ну, найбільша частка тих, хто так чи інше займається спортом. Однак все одно, що далеко від ідеалу. Давайте згадаємо, хоч нам і урізали так рекламування алкоголю і тютюнопаління, тим не менш нам не замінили це пропагандою спорту. Наталія Мосійчук, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».